Вітаю вас, друзі! Маємо хороші новини. Учора дрони атакували склад Wildberries у Новосімейкіно Самарської області, так званої Росії. Так от він знищений. І це чудово. Здається, йому не дуже допомогло те, що поруч був розташований великий прапор так званої Росії із літерами Z та V. Сьогодні у деяких росіян з'явилася надія на краще, тому що вони прокинулися вранці і не побачили вже звичних новин про удари по складах компанії Wildberries. Ну что, дорогие друзья, сегодня утро доброе, все склады целые и сохранные. Пусть это видеообращение будет для тех, кто пытается следующие склады бомбить. Уже нечего бомбить, все, the end, поймите, пожалуйста. Проте ми ж із вами знаємо, що росіянин не бреше, тільки якщо він дохлий або не відкриває рота. Тому сьогодні було атаковано іще один склад компанії Wildberries. Только я думал, запишу кружочек с утра с тем, что никакие склады Wildberries больше не горят. И вот в Владимирской области снова горит склад Wildberries. Владимир, салам. ВБ сгорел. По плану. Это грустно. Я не погоджуюся, що це сумно. Це дуже навіть весело. Дрони атакували логістичний хаб у місті Хрястово Владимирської області. І це один із найбільших логістичних хабів компанії Wildberries. Я сподіваюся, що скоро ми будемо говорити про неї у минулому часі, площа якого сягає 171 тисячу квадратних метрів. Ну і крім того, сьогодні вночі було атаковано тимчасово окупований Крим та Білгородську Народну Республіку. Чому? Тому що це стабільність. І перш ніж ми з вами продовжимо розмову про удари по так званій Росії, я закликаю вас підписатися на мій канал, звісно, і зробити донат на священний русоріз. Тому що, як ви можете бачити, у нашого фонду є зараз борг у 41 мільйон. Чому у нас взагалі є борги? Тому що ми працюємо за такою схемою з українськими виробниками, що вони відвантажують дрони у бойові підрозділи за запитом, а не після оплати. І тому у нас з'являється борг, але з іншої сторони це дозволяє набагато швидше видавати безпілотники. Так ось, оскільки борг у нас 41 мільйон, а на мій канал підписано 2 мільйони 150 плюс тисяч людей, для того, щоб цей борг повністю закрити, потрібно, щоб кожен підписник закинув усього лиш по 19 гривень. Це дуже маленька сума, але маленькі донати – це одночасно і велика сила. Тож долучайтеся, усі реквізити є, як завжди, в описі до цього відео. Ну і ще за липень я задонатив більше ніж 425 тисяч гривень. Це доходи від монетизації на Ютубі, від продажу мого мерча, а також із продажу реклами. І якщо ви білий бізнес, який платить податки і який має гарну репутацію, то можете також замовити рекламу. Якщо що, контакти рекламного менеджера теж є в описі до цього відео. Давайте знову про хороші новини. Компанія Wildberries після українських атак втратила вже близько 20% своїх складів, пише Forbes, а збитки сягають майже 300 мільярдів рублей. За підрахунками Кіберборошна, після удару по складу Wildberries у Владимирській області картина ще цікавіша. Згоріли 53,8% сумарної площі, а уражені 25,7%. І ще неушкодженими лишилися близько 20%. Дивлячись на оцю тенденцію, можна впевнено сказати, що дронові атаки триватимуть до останнього складу компанії Wildberries, тому що росіянам потрібна стабільність. И вот ты просыпаешься, и каждый день у тебя там вот этот склад подбили, вот этот. И первый склад вообще все были, да, у меня тут солнце черным затмило дымом. А потом все, тебе просто Ты просто считаешь на пальцах это все. Когда пальцы заканчиваются, пальцы на ногах начинаются. Стабильность – это крайне важно. Ви знаєте, у мене ніколи не було завищених очікувань до росіян, але я все одно не перестаю дивуватися. Вони плачуть, вони кожен ранок прокидаються і дивляться, як палає так звана Росія, але нічого не роблять для того, щоб усунути причини, тобто завершити війну проти України. Тільки скаржаться. Татьяна, Танюшка, Ким, по-моему, пора уже как-то договариваться. Очень больно.
И тебе больно, и нам больно. Росіяни – це народ терпіла, а ще у них відсутнє розуміння причинно-наслідкових зв'язків. А ще вони повторюють одне й те саме і сподіваються на інший результат. Як Соловйов. А можно услышать людей, которые у нас отвечают за ПВО, в том числе и в погонах? Что мешает защитить Родину? На таком уровне, чтобы не горели склады. Я маю пояснити. По-перше, заважає війна проти України. Її варто було би припинити. По-друге, заважає те, що у росіян є серйозний дефіцит засобів ППО, тому що Україна постійно здійснює масовані дронові атаки, і жодна у світі протиповітряна оборона не може із таким навантаженням впоратися. Ну і по-третє, росіяни нічого із цим не зможуть вдіяти. А как? А как? А как? Как защитить склады Wildberries в России? А как? А взагалі давайте поставимо собі інше питання. А чи треба захищати оці логістичні хаби? А чи справді були атаки? Бо росіяни сумніваються. Сгорел 12-й склад Wildberries. А я все равно не верю в эти прилеты. Вы все еще верите, что эти пожары – случайность? Усе частіше від росіян можна почути конспірологічну дичину про те, що начебто ніяких атак немає. А якщо вони і є, то їх організовують російські олігархи. А вам не кажется странным то, что атакуются склады Wildberries, но не атакуются склады Озона? Знаете, мне это все очень сильно напоминает игры каких-то олигархов. Ну, якщо говорити про олігархів, то можна сказати, що Владимир Путін грається у війну і вигрібає ось отакі наслідки. Але, можливо, це не Путін. Можливо, усе організував Рамзан Кадиров. Вы знаете, у меня есть такое, есть очень серьезное основание полагать, что удары по Wildberries носят заказной характер. И заказчики находятся не на Западе, не на Украине. Они находятся здесь. То це виникає цікава ситуація, бо якщо справді замовники атак на компанію Wildberries, тих атак, яких насправді, як ми знаємо, не було, знаходяться всередині так званої Росії, то тоді у росіян громадянська війна? У нас же тогда гражданская война получается, с частью собственного народа. Ну, отчасти, да. При цьому у цій прихованій громадянській війні усім керує Україна, тому що наче як зрадник України, а насправді глибоко законспірований, залегендований агент українських спецслужб Юрій Подоляка іще й закликає далі підпалювати склади компанії Wildberries, аби громадянська війна на так званій Росії не припинялася ніколи. По Вальбересу, потому что очень много шума, очень много дыма, очень много пожара, очень много загоревших товаров. Это даже плюс. Продолжайте в том же духе. Самое главное, что мы прекрасно понимаем, почему вы этот удар нанесли. Тому що насправді ніяких ударів ніколи не було. Як і світла у тимчасово окупованому Криму. Там зараз нові рекорди. Всем привет! Крым, Гурзуф, 28 июля. Ну что, мы идем на рекорд. Сегодня 7 дней без света. Ялта, 30 июля. Шел 11-й день блэкаута. Света нет, связи нет. Крым, Ялта. Сегодня 7-й день без света. Крым, Феодосия. Приморский. Неделя без света. Мы уже 8 дней сидим без электричества. Когда будет свет, неизвестно, никакой официальной информации нет. У тимчасово окупованому Криму ситуація із електрикою та й в цілому продовжує стрімко погіршуватися. Зараз на вулицях українського півострова можна побачити те, що ми із вами звикли бачити із кінця 2022 року. Це такі невеликі пункти незламності, скажімо так, і постійна робота генераторів. У зв'язку із ускладненою логістикою та відсутністю електрики є також і проблеми із продовольством, зокрема із тим, яке має зберігатися у холодильниках. Если смотрите магазин Пут в Черноморском, вообще нахуй никакой молочки, йогурт и молоко, ни пельмени, ни черта вообще. Это называется, я пришла купить йогурта. Холодильники не работают. Інформації з тимчасово окупованого Криму зараз є небагато, бо оскільки там проблеми з електрикою, то відповідно є проблеми і зі зв'язком, який і так російська влада серйозно обмежує, та інколи до інтернету прориваються окремі відео із лайфхаками. Лайфхак. Как сохранить суп? Ставим кастрюлю в ванну,
и набираем ледяную воду. Лайфхаки, как охладить продукты. Дынька у ведре. Проте із лайфхаками треба бути обережним, тому що раптом може статися, зараз буде жарт на 3 людини, ефект лінзи. Мы чуть не устроили пожар. Видите, эффект какой? Эффект линзы. Вот что получилось с подоконником. Чуть не сгорели. И то же самое на той стороне. Мы положили сюда 2 бутылки. Побутує така загальноприйнята думка, що у тимчасово окупованому Криму проблеми із електрикою та усі інші. Проблеми з'явилися тому, що Україна постійно здійснює ракетні та дронові атаки на півострів. Але це теж фейк, це неправда, такого ніколи не було. А навіть якщо і було, і ще кілька місяців тому окупаційна адміністрація проблему вирішила. Конечно, оно скоро закончится. Вот, и когда мы с этим закончим, а мы с этим обязательно закончим, мы найдем способ, чтобы их дроны к береговой черте не приближались. Это в самое ближайшее время произойдет. Тоді ви запитаєте, а хто ж винен у тому, що в тимчасово окупованому Криму такі проблеми? Це не українські безпілотники і навіть не українська армія, це американські військові. Там в некоторых населенных пунктах по 5 дней люди сидят без света сейчас. И с водой проблемы, и вообще обстановка крайне тяжелая. И виноваты в этом в том числе и американские военные. До речі, якраз, напевно, Дональд Трамп розбомбив бензовози, які їхали до тимчасово окупованого Криму через тимчасово окуповані території Запорізької області. Внаслідок атак утворився великий, красивий, палаючий затор. І ви не повірите, але це також фейк, і цього ніколи не ставалося, тому що очільник окупаційної адміністрації, тимчасово живий зрадник України Балицький, Владимиру Путіну казав, що він повністю контролює оцю трасу. Дорога Р-280, которая снабжает Крым, сегодня находится под полным контролем. И могу сказать, к чести военных, в первую очередь, что значительно упала эффективность украинских дронов. І якщо це справді так, то це означає, що усі ці атаки – це вигадки української пропаганди, спрямовані на дискредитацію Владимира Путіна. Ну або банально йому просто брешуть. Ой, только вчера я ехал по трассе Новороссии, и только вчера я был в Крыму. 3 поражения «Хорнетом». Нет. Только моя группа видела. Да. 3. Ну что это? Вот, это что? Это что такое? Человек сидит, врет президенту в глаза. Изумительно. Але, дорогі друзі, ви не думайте, що стабільність вона притаманна лише росіянам. На жаль, в Україні вона теж трапляється. Учора була 18-та доба, як люди протестували у зв'язку із відставкою Михайла Федорова із посади міністра оборони України. Минула 18-та доба протестів і 18-та доба мовчання. Людей продовжують ігнорувати. Жодної реакції, діалогу із ними немає. І я навіть не знаю, що тут сказати. Це дуже велика помилка. Це хибна стратегія ігнорувати людей. Ні до чого хорошого це не призведе. Якщо людей ігнорувати, то у них тільки ставатиме більше питань. І вони ставатимуть усе зліші. Нам це під час повномасштабної війни не потрібно. Але й далі людей ігнорують. Ну а я хочу вам подякувати за те, що ви не ігноруєте збори і допомагаєте нашому війську, яке за минулу добу завдяки вам отримало іще 108 нових FPV. Ми бійці батареї перехоплювачі Янгол-відплати в складі зенітно-ракетного дивізіону 68-ї окремої аеромобільної бригади хочемо подякувати Сергію Стерненко та його спільноті за надані нам 3 наземні станції дистанційного керування і 20 бортів до них. Тепер наші пілоти зможуть ще ефективніше виконувати бойові завдання в повітрі. Слава Україні! Героям слава! Вітаю, ми бійці роти безпілотних систем 2-го батальйону 78-ї окремої десантно-штурмової бригади. Дякуємо фонду «Спільнота Стерненка» за надані засоби. Дрон, який буде носієм ретранслятора, акумулятори Дуліп, які подовжать час в повітрі розвідників, тим самим збільшать ефективність розвідки. Дякуємо, слава Україні! Героям слава! Бажаю здоров'я. Батальйон безпілотних систем 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади хоче висловити свою подяку спільноті Стерненка за надане обладнання,
яке допоможе нам нищити ворога. Слава Україні! Героям слава. Ми бійці батареї перехоплювачів Янгол відплати в складі зенітно-ракетного дивізіону 68-ї окремої аеромобільної бригади. Хочемо подякувати Сергію Стерненко та його спільноті за надані нам 20 бортів ВБ-140. Тепер ворожих очей в небі буде ще менше. Слава Україні! Героям слава! Батальйон безпілотних систем «Регбі-Тім» 129-ї окремої важкої механізованої бригади подякує фонду Сергія Стерненка за надані дрони «Оптичний русоріз», котрий буде допомагати виконувати бойові завдання. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава! Так звана Росія має програти війну і згоріти. Для того, щоб саме так і сталося, і щоб Україна при цьому понесла менші втрати, нам потрібна єдність всередині країни та комунікація між владою та суспільством. Тому що тільки коли Україна об'єднана, вона здатна вистояти та перемогти.